Вітаю глядачів телеканалу АТВ. Про бюджет Сумщини 2018 року, про те, як його приймали народні обранці, підводні течії та основні ризики, пов'язані із ним, ми поговоримо сьогодні на перехресті з депутатом Сумської обласної ради, головою постійної депутатської комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку і інвестиційної політики Миколою Березіним. Микола Якович, доброго дня. Добрий день. Отже, яким буде головний кошторис області у 2018 році? Знаєте, я б сказав би так, зупинився, щоб зрозуміло було. Достатньо нам бюджетних коштів на 2018 рік, щоб закрити ті всі проблеми, які в нас є. Ну, вроді би, якщо взяти по сумі, то це десь більше 5 мільярдів бюджету області. І десь більше 700 мільйонів обласний бюджет. А хватить ли цих коштів? Зрозуміло, їх не хватить. Я б так сказав, що на сьогоднішній день от ведеться така лінія, що нам кожен рік накидають і накидають дополнительні витрати, і в то же время у нас раз з одним махом забрали 25% ПДФО. А в бюджеті області і в обласному бюджеті ПДФО – це більше 70%. Тобто, якщо в нас забрали це більше 200 мільйонів, забрали 25% ПДФО. А чим нам компенсували? Да, нам компенсували субвенціями на освіту, медицину. Там. Но перший рік субвенції покривали і заробітну плату, і комунальні витрати. А потім, хоп, ви комунальні витрати за свої гроші. В цьому році нам накинули училище. Це теж затрати. Нам в цьому році хотіли накинути ще технікуми. Ну, поки що один технікум, будівельний. Остальні, вроді би, залишились, хто в складі університетів. Але я думаю, що їх теж накинуть. Тому для того, щоб вирішити питання забезпечення бюджетом в соціальну сферу функціонування і вирішити проблемні питання, нам треба шукати свої резерви наповнення бюджету. Тут є ці резерви по наповнюванню бюджетів і резерви по економному розходуванню бюджету. Це дві таких составляючих, без яких ми не зможемо в подальшому працювати. І до чого ми так дійдемо? Ми дійдемо до того, що нам прийдеться закривати школи. В нас сьогодні проблема велика стоїть по реформуванню охорони здоров'я закладів. Да? Перший рівень, другий рівень, третій рівень. От. Це теж питання, як його забезпечити, щоб людина з першого рівня могла успіти доїхати до закладів третього рівня і спасти людину. Це питання із питань. Тобто для цього все потрібно кошти. Для чого? Кошти потрібні для того, щоб привести дороги в порядок, щоб ходили в транспорт, ходив, щоб були скорі допомоги і так далі, і так далі. Тому я б зупинився на коротко і на проблемах, і на резервах бюджету. Хоча, опять же, я хочу сказати, що і мій досвід роботи головою Тростянецької адміністрації говорить, що якщо ми сьогодні знайдемо резерви, і ці резерви підуть в доходну частину, нам завтра це візьмуть за базу, нам уменшать субвенції, нам уменшать дотації. Тобто палка в двох кінцях. Ну, треба шукати той варіант, який буде вигідний саме для області, для регіону. Які, власне, шляхи наповнення обласного бюджету? Чи є ці резерви, щоб ми могли... Для прикладу сказав так, от дивіться, у нас за 17-й рік саме більше в бюджет дало сільське господарство, агропромисловий комплекс, так? Вони дали по всім видам, це ПДФО, земля, єдиний податок і прибуток, вони дали дето біля мільярда. Малий бізнес, який ми сьогодні не звертаємо уваги на його, ми сьогодні не підтримуємо малий бізнес так, як треба, ми сьогодні не вкладаємо кошти в його розвиток. Він на другому місці, він дав нам біля 900, а я вважаю, мільйонів, а я думаю, що й більше, тому що і в агропромисловому комплексі, і в промисловості багато малих підприємств, багато, які йдуть під гідою галузі. І промисловість, яка була раніше головним наповнювачем бюджету, всього дала 772 мільйона гривень. Ну, а є ще один показник, який характеризує і насторожує. Якщо раніше у нас промисловість і сільське господарство, ПДФО давали саме велику суму надходжень, то сьогодні саме велика сума надходжень по ПДФО 940 мільйонів, це бюджетна сфера дала. Як, ну, ви розумієте, що таке ми платимо з бюджету і ще й платимо для того, щоб нам пішли відрахування.
Тому ми вимушені будемо скорочувати видатки, а для того, щоб вирішити все, нам треба шукати резерви. Ну, от так от, якщо коротко про бюджет. Можна привести і другі цифри. От, ми проаналізували віддачу. Як от можна сказати ефективність в сільському господарстві? Віддача одного гектара, да? От ми проаналізували, в 16-му году ми брали віддачу одного гектара в бюджет області. Десь 621 гривня середня. Але в Липово-Долинському районі, в Сумському, Білопільському районах там значно вищий показник. А в таких районах, як Путильський, Кролівецький, Шостинський, там навпаки нижчий і набагато нижчий. І в других районах він різний. Значить, є резерви використання землі. Зрозуміло, на рівні області цих резервів порахувати сьогодні практично неможливо, тому що служби розділені. Податкова робить сама по собі, управління агропромислового комплексу робить сами по собі, Держгеокадастр, який сьогодні відповідає за ці питання, він робить сам по собі, але ці питання повинні сьогодні заставити, ми повинні вимусити якими-то методами, а метод один – в рейтинг району включити віддачу одного гектара землі по платі за землю, по єдиному податку і по ПДФО. І тоді, коли буде в рейтингі, і сказати, що ага, де саме гірший, тут керівник уходить. Тоді вони будуть шукати ці резерви на містах. Без них, зрозуміло, їх треба включати в роботу. Уже в першому півріччі 2017-го ми робили такий аналіз. Ну тут вже 281 гривня середня віддача з гектара. Ну знову ж, по цих районах, які я назвав, там гірші, а там кращі. Чи це значить, що депутати Сумської обласної ради мають переглянути взагалі стратегічні плани свої стосовно підтримки чи то сільського господарства, чи то малого бізнесу? І які кроки взагалі плануються прийматися в даному напрямку? Для цього, я б такий приклад ще скажу. От я показую приклад одну із програм, яку ми прийняли к своєму стиду, і я, як депутат, теж проголосував, тому що всі все одно проголосують, про програму розвитку агропромислового комплексу і сільських територій. Так от в цій програмі, отут, якщо почитати, про сільські території слова немає. Але от Кабінет міністрів за 2017 рік прислав дані. Так от коефіцієнт вибуття сільського населення на тисячу наявних жителів в Сумській області складає 16,4%, а по Україні 6,2%. Більшого нема. Якщо так і далі будемо йти, то зрозуміло, ми залишимося, там буде староста чи голова ОТГ і все. Тому цю програму треба переробляти. І ми сьогодні домовилися, що прийшов новий керівник управління АПК, ми її переробимо. Ми введемо сюди конкретні задачі, конкретних відповідальних, і налажувати контроль треба. Ну, це питання, знову ж таки, ми повинні навчитися робити в рамках законів України. Закони України нам дають можливість і право працювати значно ефективніше, при умові, що виконання цих законів буде контролюватися. Контролюватися обласною радою, контролюватися постійними комісіями, контролюватися обласною адміністрацією. Якщо не буде контролюватися, то сьогодні закони, я беру закон про державне прогнозування та розроблення програм економічного і соціального розвитку України. Тобто без цього закону про прийняття прогноза на 5 років економічного і соціального розвитку ми не маємо права приймати ні програми соціально-економічного розвитку на рік, ні цільові програми. Тож закон про цільові програми. Тут все розписано. Але ж на сьогоднішній день, тому наша комісія, яку я очолюю, поставила одну із задач сьогодні організувати навчання із депутатами всіх рівнів, із керівниками сільських рад, територіальних громад, вивчити ці закони і заставити їх привести в дію той механізм, який заставить їх виконувати. Ну, наприклад, сьогодні хто-то внушив територіальним громадам, їхнім керівникам, що вони нікому не підпорядковані, кроме там чуть ли не Кабінету міністрів. Так закон треба прочитати. От стаття 8, пункт 3, де чітко написано, що об'єднана територіальна громада є правонаступником майна, прав і обов'язків тих сільських рад, які об'єднались. Тобто в їх є делеговані повноваження, є власні повноваження. Так їх треба просто контролювати. А так сьогодні половина вже області зайнята територіальними громадами,
Якщо ми не будемо над ними, з ними працювати, не наладимо роботу на розвиток регіону, ми потеряємо регіон. Ми в 2017 році одержали убиток, збитки по підприємствах в цих формламності десь 3-6 мільярда. Якщо взяти 10%, що це йдуть в обласний бюджет сьогодні, в бюджет області, то це прилічна сума ми потеряли. Так? Що це за збитки? А от це й питання. Я задаю питання, де ці збитки, в якому районі саме більше, в якому місті саме більше, в якій галузі саме більше. Жодна комісія, постійна комісія з питань бюджету, сільських рад, ОТГ, районних рад не винесли це питання. І ми сьогодні будемо настаювати, щоб розглянути це питання. Це більше 300 мільйонів збитки до обласного бюджету. І то ми б сьогодні могли закупити обладнання в медичні заклади третього рівня, ми б могли сьогодні направити частину цих коштів на дороги і так далі. А ми сьогодні їх потеряли. А відповідно, яке структурне утворення, чи Конечно. Який орган має контролювати ці втрати, скажімо, це питання ми бюджету? Піднімемо на слідуючій сесії, ми піднімемо на комісії його ще раз запросимо відповідь тих керівників структур, ну, будемо впливати. Я б хотів ще одно затронути сьогодні одну тему. Ми не наладимо роботу, якщо депутати різних рівнів тільки будуть критикувати виконавчі органи. Виконавчі органи по закону контролюються постійними комісіями. Так же? По закону. Закон говорить чітко, що постійні комісії контролюють виконання делегованих повноважень і тих документів, які приймаємо. Так от, по цим питанням. Я підняв питання, і телеглядачі це знають, по використанню земельних ресурсів. Це і Вахтирський район перевірили, Буринський, Тростянецький. Там колосальні показали, і це по всіх районах так, що використовується незаконно, без договорів, незаконно засіваються сіножаті, пасовища, невитребані паї, неустатковані паї. У нас сьогодні немає ясності, що в договорах, от ми ті, що провірили, по Тростянцу, там, по Ахтирки, в договорах написано, що орендна ставка за земельні паї 3%, в договорах. А люди говорять, а вони нам платять 10%, але нам-то ПДФО вони платять з 3%. Тоже втрати величезні. Ми повинні це контролювати. Повинні. А чи мають депутати реальні важелі впливу на ті ж самі правоохоронні органи, щоб контролювати і не допускати зловживань? Ручними там у районах, в сільських радах ручними, вникати у це питання. Тому от наша комісія, ми пропонували перше, ввести в рейтинг районів і городів, показники по віддачі гектара, я назвав, так? По демографічним показникам, по доходу населення, по впливу на цінову політику. Ми говоримо, підняти зарплату. Так ми не встигаємо проговорити про те, що підняти зарплату. Як ціни вже на базарі, в магазинах виросли, так? І який сміст туди піднімати зарплату? Опять зароблять ті, хто там супермаркети торгують, другі. От. І на це питання треба впливати. Я робив депутатський запит і по ціновій політиці, і по землям, і по тому, що договори підділують. Ну, поки що райони не відгукнулись. Хоча ми і в соцсетях, і ваш канал крутив кілька днів цю передачу. Нікого не цікавиться. Тому треба в рейтинг вести, треба сьогодні вивчити закони України. Я колись говорив на круглому столі, що підождіть. Щоб поліхмахера допустити до роботи, ліцензія потрібна. А в нас вибирають голів сільських рад, голів районних рад, голів ОТГ. І ми навіть не перевіряємо їхні знання. Їх треба обучити, прийняти при участі виборців громадських організацій залік у них, щоб люди бачили, кого вони вибрали. І потім тільки дозволить їм підписувати розпорядчі документи які-то. А так, виходить, ну, прийшов, наговорив, що попало людям. Люди вибрали, а він не знав, що робити. Він не вникає в проблеми, його не цікавить ні шопотім. Цікавить тільки які-то другі питання. Я думаю, що і повертаючись до бюджету, хотів би спитати, наскільки жваво він взагалі обговорювався, в тому числі в вашій депутатській комісії, між депутатами всіх фракцій, наскільки важко він приймався, і які, на вашу думку, основні, скажімо, моменти не потрапили і не були реалізовані в даному документі? Ну, насчет того, що той бюджет, який нам дали, зрозуміло, на нашій комісії він обговорювався декілька разів.
Ну, я от, якщо покажу протоколи нашої комісії, вони складаються з 12-15 листів. Тобто, кожну суму, кожну видаткову частину ми запрошували керівників департаменту, вони нам пояснювали. Ну, це ж все бюджет от тих можливостей, які нам дали. Так? Ми, а є ж проблеми, ми обговорювали їх і на президії обласної ради, і на загальних зборах. Тобто на сесії, до сесії ми вже всі правки внесли. Ну, ті, що доручення, які комісія давала, ми їх відправили відповідно в обласну адміністрацію, в обласну раду, в другі структури. Сьогодні все-таки над ними працюють, і така реакція є. От. А на сесії вже приймається, ну, вже ж усі погодили, і фракції погодили, і депутати всі погодили. Друге діло, що я на рішенні комісії, у нас є таке рішення, і ми звернулись до голів постійних комісій, що розгляньте в рамках своїх повноважень, розгляньте роботу галузевих управлінь, які вам підпорядковані, за 2017 рік. Оце питання, яке сьогодні, воно до сих пор не вирішене. Воно не розглядається сьогодні в районних радах, в сільських радах, там взагалі треба учити і учити і учити депутатів. І наше теж рішення і рекомендації, що негайно вивчити спочатку, організувати навчання, виїзні, як угодно, але вивчити ті основополагаючі документи, без яких не можна працювати, не знаючи цих документів. Чи вдається депутатському корпусу зараз знаходити спільну мову для вирішення всіх цих гострих проблем, в тому числі і бюджетних? Ви знаєте, да. Ті питання, які все-таки першочергові, нам удається вирішити. Стратегічні, ми над ними працюємо. Я говорив вже, що сьогодні ми працюємо над прогнозом економічного і соціального розвитку на 5 років. І головою цієї робочої групи – голова обласної державної адміністрації. Сьогодні всі ці питання, да, вникає голова обласної ради, наради, все. Так що, ну, треба швидше. Ну, швидше не виходить, тому що прийшли люди там, які не розуміють, навіщо вони сюди прийшли. От прийшли в сільські ради депутати. Я буваю на сесіях сільських рад, ОТГ, об'єднаних територіальних громад. Депутати не розуміють своїх задач. Може, окремі розуміють. А не розуміють чого? То, що не знають законів. То, що не відчувають відповідальності. Районні ради сьогодні випали зовсім з поля зору. Вони существують. Якщо вони будуть до 20-го року, то вони до останнього дня повинні працювати і управляти і територіальними громадами, і сільськими радами, і в цілому районними структурами. Ну, це такий пласт, який за одну хвилину не поміняєш. Значна вина в цьому лежить на громадськості, на громадських організаціях. Чому ми сьогодні, чому виборці сьогодні не запрошують відчитатися тих депутатів, яких вони вибрали? Вони ж з якоюсь програмою виступали, вірно? Чому? Якби люди приглашали і сказали, ти оце обіцяв, ти зробив? Ні. Тоді депутат думав би. А від депутатів багато залежить, тому що контроль за виконанням прийнятих рішень, програм, всіх і бюджету, він лежить на депутатських комісіях, всіх рівнів, починаючи від сільської ради. І депутатський корпус, ну ми не все можемо зробити. Я робив запит по тим же ціновій політиці, да? Но громадськість мовчить. А чого сьогодні ми не требуємо? У нас є і антимонопольний комітет, і куча управлінь, які контролюють і цінову політику, і качество нашої, тих продуктів, які нам продають сьогодні. Але ми прикрились тим, що от є постанова Кабміна, не можна перевіряти. Так перевіряйте, создавайте робочі групи, підключайте. Хай підключається громадськість, виборці. А як заставить, якщо сьогодні в супермаркетах нема нашої продукції обласної? Так який смисл розвивати тоді фермерські господарства, да, особисті, якщо їх ніде реалізувати, якщо їх ніде переробити? Ну це ж задача із задач, яку треба. Тому наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за змістовну розмову. Нагадаю, що нашим сьогоднішнім гостем був депутат Сумської обласної ради Микола Березін, а говорили ми про бюджет області на 2018 рік. Залишайтеся за ТВ і до нових зустрічей на Перехресті.